того, росіяни проводять так звану націоналізацію майна на окупованих територіях. Йдеться і про приватне, і про підприємства. Тож, які способи використовують окупанти, як захистити своє майно? Поговоримо про це з нашим гостем у студії. Це Павло Лисянський, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки, доктор філософії з політичних наук. Пане Павле, вітаю вас. Вітаю. Дякую, що прийшли. Вітаю. Пане Павле, отже, по-перше, чи вважається насильницьке примусове позбавлення майна чи прав на нього на окупованих територіях окупантом воєнним злочином? Звичайно, так. Це є військовим злочином. Я вам більш того скажу, що навіть за законами Російської Федерації воно протирічить федеральному законодавству Російської Федерації. Але ж це країна-окупант, і нам їх федеральне законодавство байдуже. Проте ці дії впроваджуються прийнятими рішеннями окупаційних адміністрацій в 2024 році. А отже, це підпадає під порушення Женевської конвенції щодо порушень прав цивільного населення в зоні окупації. Так, прошу. Далі, дивіться, вони конфіскують майно не тільки, приходять і конфіскують, вони пов'язують цим примусову депортацію людей, які не пройшли фільтрацію в аеропорту Шереметьєво. І зараз ця фільтрація посилилася. Якщо раніше вони це проводять з 2023 року, вони забороняли людям в'їзд на окуповані території на 3-5 років, то зараз це вже пожиттєво. Тобто вони ставлять штамп в паспорті пожиттєво, і тут вже людям повідомляють, що ваше майно на окупованій території вже конфісковано, а отже вам туди їхати не потрібно. Тут важливо задати питання, навіщо вони конфіскують. Вони це житло не просто конфіскують, а вони його ще потім продають, банкам, окупаційні адміністрації продають це житло банкам, а банки по 2% віддають це в іпотеку, ну, скажімо, командіровочним силовикам або представникам окупаційних адміністрацій, які приїжджають на окуповані території. І що робить окупант? Він фактично виселяє проукраїнське населення з окупованих територій, це перше. Замінюючи на своє. Да, по-друге, вони запрошують своїх людей і, видаючи їм під 2% кредит, вони фактично на 20 років прив'язують цих людей до цих територій. А ще, крім того, 2% кредит, вони ж на цьому заробляють, вони ж це житло не будували. І так. Тобто це величезні кошти для російських банків, які на сьогоднішній день в умовах санкцій і, скажімо, санкцій, там, протестів, вони фактично, ну, в них обмежений дохід. І відповідно вони цим це компенсують. Тому що за нашими підрахунками на сьогоднішній день вже конфісковано більш ніж 100 тисяч квартир. Це величезна цифра, тому що за кожною квартирою стоять люди. А далі вони ще що роблять? Вони шантажують місцеве населення тим, що для того, щоб себе оберегти від конфіскації, ти повинен, це не тільки стосується людей, які, так, паспорт це одне, це не тільки стосується людей, які виїхали і не перебувають. Кожна людина повинна зараз прийти в Росреєстр і відповідно оновити свої дані. В Росреєстр ти можеш зайти тільки по номеркам, які видаються офлайн, онлайн, на який сервіс не працює. Адвокати, нотаріуси, слідчі і інша купа окупаційних зрадників, вони попросту забирають ці всі номерки і продають людям по 20-30 тисяч рублів для того, щоб вони змогли прийти і перереєструвати свій реєстр. От такі дії запроваджують окупанти. Є випадки, пане Павло, коли переселенці дізнаються, що ось-ось їхнє майно окупанти хочуть націоналізувати, як вони це називають, в лапках, звісно. І ці люди, я маю на увазі переселенці, вони збираються повернутися на окуповану територію. Ну, коротше, людина, ну, це природний інстинкт, напевно, природний потяг, спромогтися, хоча би намагатися врятувати своє майно. Чи варто це робити? Ну, тут людина повинна розуміти. Я кажу, як є, я кажу про реалії. Що
Ну, по-перше, є випадки, коли людина захотіла перереєструвати своє житло, прийшла в Росреєстр і побачила, що її житло вже націоналізовано. Вона почала запроваджувати, ну, скажімо так, підіймати гай, там, писати в різні інстанції, погрожувати, ну, тобто, привлікати публічність, і у цій людині знайшли наркотики. Ну, тобто, раптом, да, тобто, і цю людину вже вона знаходиться в Луганському СІЗО. Це перше. По-друге, люди повинні розуміти, що як тільки вони приїжджають на окуповану територію для того, щоб забрати свою квартиру у окупантів, то вони підвергають себе, ну, фактично, небезпеці. Так. І ви знаєте, у нас був такий випадок, коли нещодавно дві жінки з Мелітополя, які мешкають в Німеччині, ну, вони дізналися і вирішили поїхати вдвох, ну, щоб, як вони сказали, не страшно було. В'їзд на окуповані території зараз з третіх країн тільки через аеропорт Шереметьєво. Там вони, да, пройшли фільтрацію, 20 годин чекали, і відповідно, коли у них окупанти спитали, ФСБшники у них спитали, а мета вашого в'їзду на окуповані території. Вони так і сказали, хочемо перевірити своє житло. Відразу їм поставили депорт пожиттєво, заборону в'їзду, і сказали, що ваше житло конфісковано, а отже, ваша мета поїздки на окуповані території, вона для нас, ну, тобто, нелегітимна. І все. Тобто, тому повинні всі розуміти, що окупант буде робити все можливе для того, щоб майно, квартири не віддати. На сьогоднішній день громадяни України можуть надіятися тільки на Збройні Сили України, уряд, президента. Це об'єктивно, як є. Чи можуть вони сподіватися на якісь, я не знаю, як на маяк, знаєте, на міжнародне право? Чи гарантує міжнародне право право власності для людей, так? І, ну, ми ж бачимо, як Росія нехтує або порушує, або, ну, взагалі, грає, як хоче, поняття міжнародного права. Які варіанти, яким чином відстояти? Чи можна звертатися до суду? Чи можна отримати якісь компенсації? Ну, от просто от на місці людини, яка опинилася от в такій ситуації, що можна зробити? Ну, по-перше, ми зараз... мої колеги, правозахисники, там Віра Ястребова і інші, вони підготували і вже направили скаргу як інструмент, це міжнародний інструмент, до Ради ООН з прав людини, де виклали всі факти порушень, навели адреси, за якими конфісковане житло та інше. Відповідно, ця скарга буде розглядатися, подивимось, до чого це призведе. Це по-перше. По-друге, звісно, міжнародне право гарантує право власності. Я ж кажу, що ці закони окупаційних адміністрацій, вони, ну, фактично прийняті одноособово, тому, відповідно, потрібно, перш за все, задокументувати ці випадки конфіскації майна в українському, в національному законодавстві, тобто заяву в поліцію. По-друге, можна скаржитися в міжнародній організації, це ми вже робимо. Ну, і, звичайно, ми всі повинні розуміти, що реалізація прав людей, які мешкають на окупованих територіях і які виїхали, бо там залишилися, їх реалізація буде можлива тільки для окупації. Для чого я це говорю? Для того, щоб всі усвідомлювали, що ми всі повинні зробити максимум для нашої перемоги. По-іншому, розраховувати на щось, ну, на жаль, ну, не можна. Це реальність. Абсолютно з вами погоджуюся. Втім, ну, знаєте, як стан зобов'язує запитати вас, задати вам ще кілька запитань, і, ну, я не можу це проігнорувати. Просто цікаво, ви згадали про міжнародні організації, до яких ви допомагаєте ваша організація звернутися, а які вони? І що це за організація? Ну, я ж кажу, це Рада ООН з прав людини при управлінні Верховного комісара ООН з прав людини. Це інструмент, який визнаний, ну, міжнародним статутом ООН, відповідно. Це спеціальний, ну, тобто, це спеціальний такий шаблон скарги. Це можна порівняти як позов до Європейського суду з прав людини. Там 100% буде реакція. І ми, я знаю, що мої колеги подають дві скарги на примусову депортацію для людей, яким Російська Федерація забороняє в'їхати на окуповані території, і, відповідно, до, за примусову конфіскацію житла. Ми розуміємо зараз всю складність впливу міжнародних організацій на Російську Федерацію і окупаційні адміністрації. Але я впевнений, що ми повинні,
як громадяни України, запустити міжнародний механізм, щоб він теж працював, щоб вони теж намагалися щось зробити. Саме з цією метою ми це і подаємо. А такий випадок, якщо під час виїзду з окупованої території, так, людина, ну, поспіхом, всякі ситуації різні бувають, ми розуміємо, вона просто не взяла там, забула, загубила документи, які би доводили її право на нерухомість. Чи можна, і якщо так, то яким чином відновити ці документи на території України? Ну, звичайно, є дані в реєстрах, відповідно, це все можна зробити. Але ми повинні ж розуміти, що для окупантів, українські документи, абсолютно, вони нічого не діють. Тобто, розумієте, там є ціла схема. Коли голови окупаційних адміністрацій, загалом це діяло в місті Лисичанську, там колишній директор шахти, який отримував нагороди шахтарські від України, став головою окупаційної адміністрації, ну, колаборант. І, відповідно, вони запустили таку схему, що він відправляв свою людину до Росреєстру, і вони масово на нього переоформлювали все житло, яке, ну, скажімо, або пустувало, або люди уїхали там на два дні, і це все переоформлювалось на от підконтрольних їм людей. А потім це житло вони продавали росіянам, окупантам воєнізованих окупантських формувань і іншим, да, там, хто там приїздив, да, так званим командіровочним окупантам, відповідно, і заробляли на цьому кошти, розумієте? І це реальна ось схема, відповідно. Тому вони все будуть робити для того, щоб заробити, щоб вкрасти це майно у українців. Тому що, ну, на сьогоднішній день вони знайшли можливість, ну, тобто вони ліквідували шахти, вони там повбивали людей, вони примусово мобілізували шахтарів, вони зараз навіть шахтарів з Кузбасу завозять, але їм потрібно їх кудись розселяти. Так вони не просто їх розселяють, а ще продають їм квартири і на цьому заробляють. Отакий підступний окупант. Це їх така прагматична окупаційна політика, яка направлена на збагачення і на знищення українського народу. Дозвольте таке широке, більш філософське запитання. Ми звикли до, за ці там, особливо 2,5 роки, більше вже ніж 2,5, ми звикли до формулювання фіксація воєнних злочинів, фіксація воєнних злочинів. Це надважливо абсолютно. І це там перший, другий етап і так далі. Але чи вірите ви, як правник, правда, як людина, в те, що рано чи пізно момент істини, момент справедливості для українців таки настане? Чи це залишиться ще надовго просто величезною базою даних злочинів проти України, українців? Я пам'ятаю 2022 рік, коли тучі згорталися. Так. І я пам'ятаю, що ми з колегами, а ми переселенці другої хвилі, ми ще з колегами Дебальцева пережили. Тобто ще 2014 року. І ми пам'ятаємо, що ми обговорювали і казали, ми віримо в ЗСУ, в президента, в уряд, ми віримо. І після цього була деокупована Київщина, Чернігівщина, Харківщина. І це все стало реальністю. І багато колаборантів і військових злочинців опинилися за ґратами. А зараз ми бачимо, як в полон попадають і на Курщині, відповідно. Тому я ще кажу, тобто мій алгоритм дій такий, моє кредо таке, що я вірю в Збройні Сили України і потрібно робити все для того, щоб була загальна перемога. Тобто всі повинні робити. І народ України, і військові, ну і, звичайно, наші керманичі, президент, уряд і Верховна Рада. У нас буквально півтори хвилини залишається. Якщо б ви могли, а ви можете звернутися до глядачів, серед яких, ну, 100% є люди, які потрапили, опинилися в тих ситуаціях, про які ми вже говорили. Можливо, є люди, які, як і ви, переселенці. Що би ви могли їм порадити і до чого би закликати? Ну, по-перше, я хотів би сказати, що потрібно... По-перше, потрібно це думати перш за все про своє життя. Безумовно. Потрібно перш за все зважити ризики і зрозуміти, чи варта та квартира, яка залишилась на окупованій території, вашого життя. Це по-перше. А по-друге, звичайно, можна дистанційно ці факти задокументувати і потім вже робити все для того, щоб ваше право на квартиру повернулося. А я впевнений, знаєте, є такий вислів, що те, що задокументовано, воно не пропадає, відповідно. І тому добиватися цього можна і потрібно. І я впевнений, що час зміниться.
і цю ситуацію можна буде повернути в наш бік. Так, дійсно, я дуже хочу в це вірити, і моя робота якраз і підтверджує те, що ми всі тут віримо в це. Але, як ви правильно абсолютно сказали, віра в ЗСУ, допомога ЗСУ, так. Допомога, яка наближає ефективно, наближає перемогу і справедливий мир. Звичайно. Тільки це може допомогти. Чи вважаєте ви, що переселенцям, вимушеним переселенцям і першої хвилі, і другої, слід більше вимагати до себе уваги держави? Тому що, розумієте, так, є люди, котрі і на мирній території України, там, без житла чи втратили житло, але переселенці то трошки інше. Чи потрібно державі більш прискіпливо, більш уважно ставитися до таких людей? Звичайно, я вам хочу сказати, що зараз багато чого відбувається не публічно. Ми загалом з колегами дуже потужно лобіюємо права переселенців. Індивідуальні випадки, колективні випадки. Да? Але ми це робимо, ми, наприклад, якщо у нас є якісь порушення прав переселенців, ми написали скаргу і не кричимо це в соціальних мережах, а відповідно віднесли в Верховній Раді, провели бесіди, звернули увагу депутатів, посадовців відповідно. Для того, для чого ми це робимо? Не тому, що ми боїмося критикувати. Ні, у нас демократична країна. Ми не хочемо давати привід російській пропаганді. Точно, для цього. Абсолютно. Тому, звичайно, потрібно державі завжди працювати над тим, щоб було менше порушень прав людини, не тільки переселенців, а всіх незахищених верст населення. Пане Павле, дуже вам дякую, дякую за ваш час і, звісно, за вашу роботу. Дякую. Зичу успіхів і вірю, що все буде Україна завдяки дякую. Збройним силам. Дякую. Нагадаю, що у нас в гостях сьогодні був Павло Лисянський, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки, доктор філософії з політичних наук. Дякую вам. Дякую.